Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Під'їзд будинку у самому серці Львова у аварійному стані. Люди просили чиновників зробити ремонт, та все марно. Вони звернулись до народного контролю. Колони тріщать, а кам'яні сходи просідають. Ось такий порядок у під'їзді на вулиці Театральна, 23. От ті от колони, вони тримають ту стелю. Під тою стелею знаходиться от якраз моя квартира. То все рухне скоро. Дивіться, воно ж все зруйновано. То історична пам'ятка, пам'ятка архітектури. Хіба то нормальне явище в центрі міста знаходиться, в самому центрі. Тут знаходиться театр Марії Занковецької. Будинок не ремонтується. Тут просто жах. Приходять туристи, дивляться на то все. Сморід тут стоїть, вода тут стояла. Той фундамент вже давно підмивається. Ну, вже років 10, як перший раз воно зіпсувалося і прорвало. І приходили, вони нічого не роблять з ЖЕКу. Тут просідає все, значить, витікає вода з-під сходів, руйнуються колони, руйнується цегла. І тут видно, що та плита несуча, вона вже пішла трошки вниз, тобто вже під кутом. Аварійний стан взагалі. Тут шикатурка надвисає, брудно, що воно може впасти. І більше того, то майстри приходили, вони оглядали і сказали, що то вже воно десь буде падати, відвалюватись. Тому звернулися, бо діти маленькі, всі тут сім'ями живуть. Журналісти народного контролю звернулися з інформаційним запитом у Галицьку адміністрацію. Нас запевняють, наступного року під'їзд відремонтують. Ремонт під'їзду та сходової клітки будинку номер 23 на вулиці Театральній включено в план ремонту сходових кліток на 2016 рік. Ми проконтролюємо, аби в цьому під'їзді навели лад. Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми – команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Дивись щобудня о 20:20 на ТРК «Львів».